Привіт, казаче! Давно я не записував відео, здебільшого тому, що знаходився в очікуванні хорошого трейду. У цьому відео я розповім про кілька покупок біткоїну, а також докладно опишу логіку прийняття рішення від аналізу старшого таймфрейму до моменту входів в покупку. Їх було декілька. Поїхали. Хоча стоп, це перший україномовний канал в Ютубі про трейдинг, аналітику. Зараз я знаходжусь на початку, не дуже багато знімаю відео, але з часом, згодом цих відео буде більше. Тому тримай україномовний контент, підтримай трейдинг алгоритмс, став вподобайку, став лайк. Також поділись цим відео, якщо у тебе є друзі, які жадають україномовного контенту. От тепер поїхали. Як знайти точку входу в позиційну покупку? На денному таймфреймі сформувався сильний баланс, після чого покупець спробував розгорнути тренд. Після виходу вгору та зупинки пішла корекція вниз на тест зони балансу. На тесті цієї зони всередині дня можна шукати розворотну точку для покупок в даному випадку. Але перед корекцією вниз у мене було кілька спроб знайти точку входу в купівлю, оскільки ринок не завжди йде в корекцію перед продовженням зростання. На цьому графіку всередині дня був вхід в купівлю двома частинами під час появи кульмінаційних об'ємів. Після зупинки сформувався добрий баланс, гарний баланс, і покупець взяв під контроль ціну. Далі покупець підтримав рух угору, який закінчився імпульсом. Але покупець виявився не готовим в цей момент продовжувати рух вгору, і покупка закрилася в беззбитку. Тобто з цього трейду я нічого не отримав, але нічого і не втратив. Через деякий час з другого разу вдалося увірватися в покупку знов, бо за всіма ознаками цей двіж вниз був витрушуванням покупців. Можливо, щоб ми перейшли у корекцію вниз, але все вдалося, ми побачили кульмінаційний об'єм. Далі у нас була розворотна консолідація, та ми побачили поточного внутрішньоденного покупця. Друга покупка була встановлена 5 частинами, але ціна не дала корекцію і ордери не були виконані. Зрештою, це зростання теж захлеснулося, і друга угода на покупку закрилася теж без збитку. Тобто я з другого разу нічого не отримав, нічого не втратив, і після цих двох спроб увійти в покупку ми пішли вниз на корекцію. Далі, після корекції всередині дня на тесті почала формуватися сильна зона балансу. Через деякий час покупець взяв під контроль ціну та вивів її вгору з цього балансу. Внутрішньоденні трейдери, які продавали в зону підтримки старшого таймфрейму, опинилися в пастці. Після закріплення вище балансу є сенс відкривати покупку частинами. В даному випадку було відкрито третю частину в момент руху вгору. Ще по третині позиції було виставлено лімітними ордерами на випадок тестування внутрішньоденної зони балансу. Обмежити ризики логічно за зоною балансу, де вже застрягли продавці. Додаткові зони підтримки шукаємо на рейндж-барах, на рейндж-графіках. Ці графіки відображають альтернативний розподіл об'єму в балансах. У нашому випадку було сформовано сильну зону під ціною. Ви її бачите зараз на своїх екранах. Припущення, що покупець може взяти під контроль ціну, виявилось вірним цього разу, так само, як і 2 рази попередніх, але ті 2 рази захлеснулись, але цей раз був вдалим, відбувся імпульс вгору, ми досягли сильної зони опору, яка виділена на графіку помаранчевим кольором. Тестування таких балансів, які нещодавно розвертали ринок, є метою закриття частини позиції. Чи всієї позиції, залежно від того, чи є довгострокові ваші перспективи цього трейду або короткострокові. В мене ця спроба
Третя також була довгострокова, тобто я очікую подальшого росту, я не знаю, чи буде він чи ні, але 40% позиції я закрив після імпульсу вгору біля зони опору консолідації старшого таймфрейму. Стоп-лосс був переміщений в зону прибутку для решти позиції. І ця внутрішньоденна покупка готова до переходу в позиційну на утримання. Якщо ціна досягне стоп-лоса, то найімовірніше ціна продовжить перебувати в балансі старшого таймфрейму, і ми зможемо перейти знову в режим очікування чергової точки входу. Зараз у верхній частині графіка після імпульсу вгору бачимо формування зони балансу всередині дня. Якщо продавець проб'є цю зону вниз, найімовірніше ми підемо в більш затяжну корекцію вниз. А далі я чекатиму сильний баланс на графіку М30, оскільки цей баланс має стати плацдармом або для продовження зростання, або він стане розворотним вниз, що скаже про неможливість зараз далі рухатись вгору. Ось така ситуація складається на 6 червня. Спостерігаємо за розвитком подій. Не забувайте донатити на ЗСУ. Також можете підтримати фонд Притули. Тримаємо стрій і до зустрічі в наступному відео. Па-па!